получается так, что мы выехали с Ужгорода, ехали, отдыхали на лыжах. И нас ночью остановили, сказали, что поезд заминирован. Был очень сильный дождь, и вывели всех людей из вагонов. Приехала милиция, приехала МЧС, приехали с собаками. Под проливной дождь выставили всех людей с вещами на улицу. Все люди стояли на улице, ждали. Часа четыре поезд отстоял, прошли с собакой по вагону, проверили, никакого заминирования не было. И после этого поезд отправили, и сейчас вот находимся здесь. Сказали, что западного направления не принимают поезда Киев. Мій син студент одного із вузів Києва. 18 лютого брав участь у мирній маніфестації до Верховної Ради, де його побили, забрали в райвідділок, привезли в райвідділок Святошинський. 18-го вчора вже відбувся суд, його засудили на 2 місяці арешту. І я обурена тим, що я, виїхавши вчора з Ужгорода у 18:30, потягом на Київ до своєї дитини, я не можу сьогодні доїхати. Ще в цій порі я ще знаходжуся в станції з Долбунів. І я обурена тим, що всі, що начальник станції, всі, які мають до цього якесь відношення, затримують поїзда і виконують накази нашої бандитської влади. Я прошу всіх, хто може, допоможіть. Моя дитина знаходиться, напевно, вже в цей момент у Лук'янівському СІЗО. Я прошу всіх, хто може, громадськість, вийти і захистити. У постанції Воловець у нас об'явили, що поїзд замінірований. Ми вивели пасажирів, на 3,5 часа задержали поїзд. Тобто прийшла, як ви знаєте, кінолог, відповідно, МЧСники прийшли всі. 3,5 години ми поїзд. З цього ми вибилися з графіку. Ми з 7 ранку, наш поїзд заблоковано. Ми зараз покинули поїзд і будемо прориватися на Київ на маршрутках або будемо транспортом, як вийде, тому що поїзд нас блокували на Закарпатті, нас заблокували тут з 7 ранку. Просто вже нема сенсу тримати. А багато людей заблокували ще з вечора, з 8 вечора заблокували. І всю ніч тут сидять. Підключилися місцеві активісти і завдяки їм, це по їхній ініціативі, вони зараз будуть намагатися нас вивезти звідси. Ради нас 15 людей, состав з дітьми, з жінками заблокований зранку. Ми всім Києвом мали бути, всім ранку мали бути в Києві, зараз і в першу, і ми ще здобули. Так, всі, що їдуть зараз саме, активісти, підходьте сюди, ми бачимо. Казали, раз бомба у поїзді. І ви вже тут сидите скільки? З ночі сидите? Ой, вже давно сидимо. Зараз сюди занесли. Ні, тут погано. Та чого? Вони, я за мішками став. Бо я на роботі офіційно. Вчора дивилися, як вибивають 20 школ. Якщо у них не спали. Давайте вперед, пропускайте в порядку. Повече менше потрібно. Сама одежда не мається. Стало на ній.
Дивіться на дорогу туди, туди дивіться. Донецькі номера? Я з вами, ребята, слава Україні! Это я пора прапора снимал, большой пуш. Доброго дня. Відео, я знаю, але наші маєш. Ще позову. Тому що зараз всі кияни максимально зібрали. Яблучина Босні.